Єфремов – це, хто знає, хто не знає, голова Луганської ОДА, такий собі Олександр Єфремов, тупо сепар. Ну, це я так по-простому, це моя оцінка його дій, які відбувалися в 2014 році. Ну і, коротше, того сепара хапнули і посадили в СІЗО. Так от, ти зараз згадав про ОПЗЖ, а я якраз в цьому ключі згадав історію з Єфремовим. Його в липні місяці 19-го року просто-напросто випустили з СІЗО, а потім з подальшому зняли запобіжний захід, і він зараз собі спокійненько живе в Росії, і тут ба-ба-ба-бам. Офіс Генерального прокурора повідомили, що Єфремов перебуває в статусі обвинуваченого за низкою статей. Але в чому проблема? Проблема в тому, що не передали з того суда, наскільки я пам'ятаю, Старобельського, матеріали, і ба-ба-ба-бам. І тепер вони шукають, вживають заходи для пошуку додаткових джерел отримання копій тих втрачених матеріалів, які зараз під окупацією. І тому вони не можуть зараз судити Єфремова, в тому числі заочно засуджувати і так далі. Тобто ти розумієш рівень трендіця. От ти зараз сказав за ОПЗЖ, а я згадав за Єфремова липень 19-го року. А скажи мені, будь ласка, що цей договорняк не відбувся ще тоді. Що ОПЗЖ буде підставляти своє мужнє плече слугам народу, і про це була домовленість дуже-дуже давно. І тут я з тобою погоджуюсь в тому ключі, що можуть так само рішати, а ви нам цього відпустіть, а ви нам того відпустіть і так далі. Тому що слуги народу вже давно не мають своєї монокоаліції, вони повністю опираються на ОПЗЖ, і як казала буде колись Юлія Тимошенко, не в приличному обществі буде згадано, але це ж ширка. Це реальна ширка. Я зараз не про наркотики, а я про широку коаліцію слуг народу та ОПЗЖ. Ну, отак от. І історія з Єфремовим якраз тут є показова, що вони про це ще домовлялися ще ген-ген-ген з 19-го року. А щодо того, що наші солдати на передовій гинуть і від обморожень також втрачають здоров'я, і ми таким чином маємо проблеми, в тому числі з особовим складом на фронті, то я хочу сказати, утилізація патріотів, вона якраз працює разом з такою тезою, яку сказав в свій час Путін, денацифікація, знищення патріотичного населення. А я перепрошую, а в нас на фронті хто? У нас на фронті патріотичне населення. Ну от якщо вони будуть без ротацій, як казав Зеленський, без достойних ротацій, без відпусток, без демобілізацій, без грілок, без мін, без снарядів, ну це якраз і є державна зрада в контексті зрада інтересів країни. І от Володимир Олександрович, будучи верховним головнокомандувачем, який відповідає за національну безпеку, мав би тут поперед всього паровоза біжати і розповідати про те, що таке державна зрада його підвладній структурі, яка називається Служба безпеки України. Бо це їхня відповідальність. Я взагалі не можу зрозуміти, чим нас займається реально контррозвідка в конторі. От серйозно, по таким речам от вони взагалі не відпрацьовують наперед. От я вважаю так. Ну, але то мої думки. Дивись, але поки Володимир Олександрович займається другим. Він виступає і одночасно лунають дивні заяви. Наприклад, Віталій Кім, голова військової адміністрації, обласної Миколаївської адміністрації, робить заяву. Зеленський виграє вибори після війни. Він кращий кандидат на посаду майбутнього президента України. Я думаю, з якого переляку взагалі зараз про вибори? Що в них там відбувається? Хоча, враховуючи, що Кім всі заяви робить тільки з узгодження з Офісом президента, коли йому сказали заткнути пельку, він зник з інформаційного простору взагалі. Ти ж бачиш, декілька років його не було. Потім його витягнули до Мосійчук, це найкращий маркер, офіційна пропагандистка Офісу президента. Зараз він робить наступну заяву. Люди важливіше за території, треба там погоджувати, ще щось. Тепер ця заява. Я, може, не звернув би увагу, але трохи раніше творець «Корабельної сосни» і «Поддута Тумач», віце-спікер Верховної Ради Корнієнко, зробив таку заяву. Проведення виборів в Україні коштуватиме приблизно 6 мільярдів гривень. Це заявив «Слуга народу» і віце-спікер України, і, до речі, голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За його словами, з моменту останніх президентських виборів прожитковий мінімум та середня зарплатня зросли, а деякі показники взагалі подвоїлися. Тому треба багато грошей. Слушай, я вибачаюсь. А що, вибори хтось об'явив чи що? Чому тема виборів постійно пропрацьовується владою? Попри всі офіційні заяви, що Зеленський та слуги до них не готуються. Точно не готуються?
Ой, братику, як вони не готуються, як вони вже на себе взяли зобов'язання весною провести референдум і в цьому 26-му році ще й провести вибори. Ну як вони не готуються? А я тобі скажу, що ну про заяви Кіма тут нема що говорити. Кім почав накривати лайном Марченка, почав розповідати, що Марченко ніколи не керував обороною на півдні. Коротше кажучи, він вже зараз просто-напросто відтанцьовує свій номер, бо дуже хочеться в майбутній список. Чи готуються слуги, чи не готуються? Я вже казав неодноразово, що саме слуги народу є ініціаторами зміни до Виборчого кодексу, який ми з тобою голосували, до речі, і хочуть зробити закриті виборчі списки. Ну, тобто вам показують 5 прізвищ, а далі коти в мішку сидять в тому списку. Десь так приблизно вони до цього готуються. Яким один із таких котів в мішку, яких може навіть в перші рядки і не включать? Ну, я щось так думаю. Хоча, може, і включать, в принципі, мені там по барабану. З приводу виборів, не виборів, я розстрою Кіма і його аналітичний ум з приводу найкращого кандидата на президентський пост Володимира Олександровича Зеленського. Я тобі зараз скажу одну річ, її ще ніхто не казав, але я вже скажу. Не буду називати область, щоб не палити контору. Просто не буду називати область. Але у разі виходу в другий тур Зеленського і Залужного, бо поки що в цій області лідирує, ну, так би мовити, не Буданов, так? То я тобі скажу, от якщо тебе цікавить, перетікання голосів до другого туру. Наприклад, голоси Порошенка з всіх, я зараз там всього там не буду розказувати, але щоб ти розумів, наприклад, до Залужного перетікає зараз з 37 до Залужного перетікає 29, а до Зеленського перетікає 1. Інші не визначились, розумієш, да? А хоче тобі, хто тебе ще цікавий? О, Буданов, да? Давай Буданов. Ну, давай, раді інтересу. Вони ж роблять ставку на операцію або приємник, або неприємник і так далі. Це область не Західна Україна. Я тобі зразу кажу, щоб ти розумів. Тобто це, за Західну Україну там взагалі нема мови. Я кажу тобі, дуже цікава історія. Ну, наприклад, з Буданова, з 34, умовно кажучи, голосів, 27 переходить до Залужного і тільки 25 до Зеленського. Хто тебе ще цікавить? Давай, задавай. Юля Тимошенко. Я можу сказати, наприклад, Юля Тимошенко, тому що, ладно, я називав там, ну, Буданов воєнний, ну, якби логічно, да? Окей, Юля Тимошенко, наприклад, з кожних 32 голосів до Залужного 27, до Зеленського, скільки там, так, Тимошенко, 4. А один не піде на вибори. Це, розумієш, а Притулу не хочеш почути? Ну, давай. А я тобі зараз ще Притулу зараз заряжу. Так, стоять. Так. А, от, є. З кожних там 12 людей, да, до Зеленського перетікає, так, чекай, Притула. Зараз, так, 12 людей, до Зеленського 4, до Залужного 7. Ну, дивись, при всьому цьому, наприклад, я от дивився зараз дуже цікаві розклади по Львівській області. Там Андрій Іванович Садовий, та злі язики з його оточення розповідають, домовився, що там з одною з політсилою, що вона буде, ця політсила, його підтримувати на місцевих виборах, а він буде підтримувати їх на виборах в парламент і президент. Ну от, якби вони там все порахували, і я от бачив останні соцопитування, там є такі, що от, так може бути, але як тільки Залужний стає кандидатом, то картина змінюється кардинально. І щось вона не на користь ані Садового, ані тої сили, з якою він домовився, ані на користь. Подивимось, давай подивимось, але дивись, от ти ж бачив останнє соцопитування. Воно показує, довіра к Володимиру Олександровичу збільшується від дня до дню. Я не знаю, надої так на селі не збільшуються, як збільшується довіра. Більше того, як тільки довіра зросте до 146%, вважаю, час буде все ж таки до ліка святих представити Зеленського. Але якщо без жартів, після інформації про високий рівень довіри до Зеленського, всі помітили, що в інформаційному просторі
зокрема в телеграм-каналах, які афільовані до Офісу президента, знову просуваються вкиди щодо генерала Залужного. Системно, за бенефіти, за грубі гроші, послуги або посади і членство в майбутніх списках на виборах масово розповсюджують бруд, спрямований на дискредитацію Залужного. Саме Валерія Залужного. Тепер до цього підключилися зараз і Наталка Мосійчук з Юрієм Березою. Зразу скажу, це не мій брат, не... ну от тьоска, ну так, мені постійно закидають, що ви бросили, кинули хлопців біля Іловайська. Я говорю, я ніколи не був в Іловайську. Ну як, ви ж були комбатом Дніпро-1. Я говорю, це не я, це Юрій Береза. Та ну, що, брат? Я говорю, ні, навіть не однофамілець, але буває. Так от скажи мені, будь ласка, те, що ми зараз спостерігаємо, і окрема історія от у Мосійчук, коли була накинута така інформація, яка, м'яко кажучи, не відповідала дійсності. Так це вибори чи є інша якась причина? Ну, дивися, ну, як мінімум, вони розуміють, що навіть ще нічого не говорячи, що йде в політику, але вони вже бачать, що реально Залужний Зеленського рве. Да? Тобто, причому рве як тузик грілку. Ну, це так, по-простому. Дивися, вкид і це інтерв'ю Мосійчук. Я в себе коментував, ну, хто не бачив, хто не чув, але я можу зараз коротенько пройтися по цій історії. Отже, що сказав Юра Береза? Що мене, ну, перепрошую, вкурвало? Вкурвало мене те, що він почав розповідати, що от, будучи народним депутатом, я їздив, і от це от питання, хто розмінував Чонгар, це маніпулятивне питання, але от я там бачив 4 бригади, було, коли було при Порошенку, от, і хто ж дав наказ їх прибрати, ці 4 бригади, які стояли на Чонгарі. Бо міни, ну, то типа, ну, розмінування це таке, знаєш, як каже Мосійчук. Це маніпулятивне питання. Ну, так от Юра почав розповідати про ці 4 бригади, і мене, чесно кажучи, це трошки вкурило. Чому? Тому що якби я не знав би, то я, можливо, би і промовчав би. Але я знаю точно. Ну, по-перше, дивися. Питання розмінування Чонгару не маніпулятивне, а основне в цій історії, тому що воно не давало би можливості прогулятися через наші позиції, в тому числі. Далі. Якщо Юрій Береза каже, що там було 4 бригади, і нібито так, знаєш, і то натякаючи, що Залужний їх звідти забрав, то, по-перше, я хочу задати запитання своєму однофракційщику, да, по парламенту. Юра, а назви номера цих бригад. Ну, трандіть, це ж не мішки ворочать. Назви номера, і ми перевіримо, що то за бригади, хто ними командував, хто їм дав такі накази. Але знаєш, в чому вся херня? Не було ніколи там 4 бригади. Я розмовляв з 95-кою, навіть це. І, до речі, в 95-ці тоді на Чонгарі стояли батальйон, в якому Сашка Погребиський служив. 13-й бар, який створював особисто Михайло Забродський. Це його було взагалі там, він над ним трясся, тому що він був один з найефективніших і найпоказовіших. Так от, дивися, перше, ну давай тако, на кінець каденції Порошенка біля Чонгара був тільки 1 батальйон. Але цей батальйон був посилений артою, стволкою і реактивщиками. Причому розміщати там багато скупчення військ не було сенсу, бо росіяни з тої сторони артою би доставали би. Тому ніхто там біля самого Чонгара ніколи не розміщав ніяких бригад. Там дійсно було заміновано 1, 2, 3. Мало того, окрім замінування мостів, там ще була, я не пам'ятаю, як то село називається, дамба. І в разі кіпіша мала би підірватися дамба, і росіяни все рівно мали би потонути в цій історії, але ми зараз не тільки про те. Отже, назвати бригаду... Маленька правка. Там мінування було в 3 лінії. Там неможливо, там навмисно так зробили, що неможливо пройти. І там система фактично хвилі, вибухової хвилі, яка б, ну, спрацювала в будь-якому випадку. Тому коли хтось каже, що це було розміновано заздалегідь, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності.